Доброго дня! З вами новий епізод подкасту «Work-Life Balance». І з вами Юлія Кос, психологиня, психотерапевтка і супервізорка. І Аліна Полякова, журналістка і просто дуже гарна людина. Ой, Боже, дякую! Президент України Володимир Зеленський нещодавно заявив, що на нас очікує бебі-бум. Прекрасно. Якщо подивитися в мою бульбашку, мені здається, що бебі-бум вже настав. Тому питання до вас, як до психологині, психотерапевтки і супервізорки. Навчені, якщо хтось перевірить. То були вже випадки. Чи варто заводити дітей під час війни? Не знаю. Не буду брати на себе гріх відповідальності, казати, чи варто заводити дітей під час війни, чи ні. Це завжди важке питання, але знаю, що і у мене багато знайомих, до речі, ще минулого року понароджували дітей. Як ви думаєте, чому це відбувається? Я, до речі, помічаю, що дуже багато пар, які вирішили народити дитину, це було в Україні. А за кордоном, навпаки, пари трошки утримують себе від цього рішення, відчуваючи багато тривоги за нестабільне майбутнє, що, до речі, дуже цікава тенденція в Україні. Я думаю, з того, що я чула від людей, відбувається бажання продовжувати рід, є бажання жити життям. Якщо ми говоримо про пару, де чоловік зазвичай в ЗСУ, то або де дві людини в ЗСУ, але мама відповідно йде в декрет, то хочеться залишити щось далі. На випадок, якщо з чоловіком щось трапиться, хочеться мати дитину. Або просто з'являється таке відчуття, що я хочу, щоб у нас були діти, щоб ми народжували українчиків. Мені здається, що навколо війна страшно, повітряні тривоги, ти переживаєш за своє життя. І тут ти народжуєш людину, за життя якої ти будеш переживати ще більше, ніж за своє власне життя. Що провокує взагалі людей, які ендорфіни, я не знаю, це робити? Ну, люди в цілому народжували дітей в непідходящих обставинах. Навіщо мене народили? У мене багато питань. Я вважаю, що це була не найрозумніше рішення в той момент часу. А моя сестра, наприклад, народилася в рік чи або через рік після Чорнобильської катастрофи. Люди народжували дітей під час голоду, під час війн, до того. Тут взагалі, я думаю, питання, чому люди вирішують народити дітей, тому що якщо раніше було питання, чому люди не народжують, і до цього було багато скепсису, тому що діти вважалися певною інвестицією, то зараз у багатьох людей питання, чому? Чому нам ставати батькам? Ми для чого це? Для чого мені взагалі дитина? І це ж набагато ширше питання, чим війна, тому що до війни була корона, де теж було багато небезпеки, тому що якщо там захворіли, то є багато проблем з цим, аби могли бути. Люди хочуть дітей, хочуть продовжувати свій рід. Або завести третю дитину, щоб берегти чоловіка від мобілізації. А, до речі, це не жарт. Серйозно, якщо є двоє дітей, то я знаю навіть кілька пар, які... Історія не про те, що вони не хотіли б дитину. Да? Вони, можливо, думали, але не наважувались на третю дитину. А тут хочеться вберегти сім'ю. Та, якщо люди розуміють, що це для них вихід, який підходить їм з певних їхніх обставин життя, то це теж може спонукати завести третю дитину, можливо, раніше, чим вони би хотіли. Але існує поняття, наприклад, післяродової депресії. На це поняття ще може накладатися війна. Все, що нас взагалі оточує зараз, повітряні тривоги або що. Як при цьому всьому з оцим псим тримати свою кукуху на плаву? Ніяк. Кукуха попливе. Питання, як вберігати кукуху, щоб коли вона попливла, вона час від часу поверталася до нас назад. Я пізніше буду давати рекомендації, там буде якесь таке гарне питання про дітей, і я буду давати спойлери. Рекомендації, які написані не мною, які написані спеціалістами, які працюють з дітьми і з батьками.
І вони там так дуже гарно звучать про те, як ми маємо піклуватися про дітей, як ми маємо розмовляти з ними. Але ми розуміємо, що в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, неможливе ідеальне батьківство чи материнство. Для того, щоб у вашої дитини були закриті всі ті потреби, які ми хочемо, щоб були закриті, то потрібно як мінімум двоє дорослих усвідомлених людей, краще, щоб в сім'ї їх було троє чи четверо. Це може бути бабуся, це може бути дядько, тітка, друзі батьків. Тобто цих людей дорослих має бути досить багато, тому що дитина вимагає надзвичайно багато. І якщо колись стандарти життя були такими, щоб дитина не вмерла, зараз в цілому у нас стандарти життя такі, що ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, розвинені, успішні. І там величезний список. І ми не можемо з цим впоратись. Тому я думаю, для того, щоб зберегти наше ментальне здоров'я, особливо ментальне здоров'я мам, українські мами надзвичайно тривожні і вимогливі до себе, то потрошку прийняти той факт, що ви не впораєтеся з батьківством так добре, як би вам хотілося. Не вийде. Ви вже, напевно, зробили якісь помилки, ви вже не даєте своїм дітям те, що б хотілося їм дати, тому що є такі обставини життя. Якщо ваша дитина залишилася і ви з нею залишилися в Україні, то вона знає, що таке вибухи, вона знає, що таке повітряна тривога. Це вже не ті обставини, які б ви хотіли. Ваш чоловік уже переживає з приводу мобілізації і тривожний, відповідно, і ви тривожний, або якщо тато знаходиться в ЗСУ, та це теж окрема інша історія про переживання і про тривогу теж. Якщо ви вивезли свою дитину за кордон, ну, якщо вона ще маленька, то тут більше можливостей, щоб вона краще призвичаїлася до обставин життя, але швидше за все, коли ви її вивозили за кордон, перший рік або навіть 2 роки, ви були в тривозі, у вас не було сил, тому що було надто багато задач, і ви вже десь прогавили ту важливу турботу, яку потрібно було дати дитині, тому що ви не могли її дати. Ви робили все, що ви могли, але цього просто було мало, тому що такі обставини життя. Якщо ви вивезли підлітка, то вам взагалі через пару років або вже зараз говорять все, що ваші діти думають про вас і про ваше рішення покинути Україну, вдячні вам будуть, можливо, років через 10. Тобто у всіх варіантах потрібно вже прийняти той факт, що ідеального батьківства не буде. Це не катастрофа. Це не означає, що ваші діти виростуть якимись не такими. Це не означає, що ви погана мама чи тато. Це просто означає, що в майбутньому мені будуть клієнти. Так, це звучить як відкладайте гроші своїй дитині на психотерапію. І це означає, що, ну так, на жаль, якби не було війни, то, я думаю, років через 20 моя би професія складалася би лише з гештальт-психотерапії. Тобто я би займалася тим, або навчала би людей, щоб працювати над покращенням життя інших людей. Ми би займалися, напевно, тим, що є або чистою гештальт-терапією, або позитивною психотерапією. Так не склалося, прийшла війна, відповідно. Да, вашим дітям потрібно буде багато підтримки, багато роботи над тим, що з ними сталося в дитинстві, над тим, як вони будуть опрацьовувати війну. Але, знову ж таки, це не означає, що з ними буде щось не так. Це не означає, що вони не будуть вас любити, чи ви їх не будете любити. Це просто означає, що уже зараз можна видихнути. Окей, щось було зроблено не так. Йдемо далі. Ну, останніми двома реченнями ви трошки скрасили це все, але до цього все звучало як «не народжуйте дітей». Ну, я більше говорила про людей, які вже народили дітей, ага, на яких вже є діти. Добре, а що робити тим, хто думає про дітей тоді? Те саме, щоб ви робили і без війни. Ми вирішуємо, чи ми готові до батьківства, і з яких причин ми хочемо мати дітей. Чи це причини, коли у нас є внутрішня якась пустота, внутрішня самотність, проблеми в парі, ми хочемо закрити дитиною ці проблеми, чи питання в тому, що в мене є достатньо ресурсів, щоб поділитися ними, щоб виростити ще одну дитину. Мені, до речі, на груповій терапії в Києві одна із наших учасниць прийшла, коли вона була вагітна, і за час групи вона народила дівчинку.
останній раз ми її підключали онлайн, останній раз вона приходила, уже такий карапучок такий, глазки такі, дивиться так на нас, в екранчик-то дивилась на це, на групі на нас дивилась, такими очками, така нях-на-нях-на-нях. І я от коли на них дивлюся, і на їхню сім'ю, і на цю дитину, стільки любові вони їй дають. І я от впевнена, що з цією дівчинкою буде все максимально добре, наскільки можливо було, тому що мама турбується про себе, мама розуміє якісь обмеження, які пройшли з війною, які будуть, і бере турботу, підтримку, та там займається тим, щоб у неї було достатньо ресурсу. І тут, ну, да, звичайно, це буде дитина війни. Наші діти – це діти війни, неприємно, боляче. Але якщо є цей ресурс народжувати дітей, то точно не слід себе зупиняти в ньому. Тому що, якщо, наприклад, у нас є бажання мати дитину, і ми зупиняємо себе, і зупиняємо, то тут теж можливий варіант, що ми не живемо тим життям, яке нам хочеться, тому що нам страшно. А я не впевнена, що колись будуть обставини підходящі для того, щоб завести дитину. Тут ніхто вам не скаже, чи буде, ну, по-перше, коли закінчиться війна, ми не знаємо, закінчиться, чи вона взагалі колись, ми не знаємо, що буде після війни, ми не знаємо. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є це бажання, якщо у вас є певні ресурси, бажано, звичайно, щоб був партнер, який вас підтримує в цьому, але буває так, що можна і без партнера, але тоді потрібно коло підтримки. Да? Наприклад, ну, буває так, що люди хочуть дитину, але у них не складається з особистим життям. І це теж не страшно, якщо просто є коло підтримки, друзі, знайомі, там якась сім'я, якесь матеріальне забезпечення, ви це знаєте, можна насолоджуватися своїм материнством. А як війна впливає на виховання дітей? Війна впливає на батьків? Так, коли вони виховують дітей. І те, як вона впливає на батьків, це від цього буде залежати, що буде відбуватися з дитиною. А те, як ви справляєтеся з війною, це вже дуже індивідуальна історія. Я не можу сказати, що через те, що у нас зараз війна, всі діти будуть якісь такі. Тому що кожна сім'я, вона, звичайно, індивідуальна. І я впевнена, і я бачу приклади сімей, мене, до речі, багато колег народили дітей минулого року. Я бачу багато сімей, які справляються з викликами війни, які дають дитині багато любові, турботи, підтримки. І це ті сім'ї, де дитина, звичайно, буде мати якусь свою історію, яка буде стосуватися війни, тому що у неї буде якась її історія, не знаю, що вона чула сирени або що вона ховалася підземному переході від ракет. От уявіть, що людина буде це розповідати 80 років. Наприклад, коли мені було 5 років, я ховалася від сирен в підземці. І як це буде сприйматися іншими людьми? Я думаю, що, ну, якщо це маленькі діти, то ці спогади зітруться. Залежно від того, наскільки травматичними вони будуть. Тому що поки діти маленькі, або навіть поки це підлітки, ми не дуже іще розуміємо, що з ними відбувається. Тому що вони самі не усвідомлюють, як на них впливає війна, і деякі діти можуть гратися на теми війни. До речі, це прямо видно. Всі діти переживають травмуючі події через гру. І от ігри «Піх-пах» в те, що ми вбиваємо русню, вони є ще з початку 22-го року. Я їх уже помічала на майданчиках. І тут, знову ж таки, все залежить від батьків. Тому що є батьки, які розмовляють з дитиною, пояснюють їм щось про війну, які забезпечують себе ресурсами. Є батьки, які, не знаю, надягають на дитину футболку «Здохне Путін». І дитина... Що не так? І дитина, відповідно, послуговується тією лексикою, якою послуговуються батьки. І якщо батьки не справляються емоційно з війною, тому що вони не зовсім зі своїм життям справлялися, то, відповідно, у дитини буде тут багато особливостей. Але, знову ж таки, це індивідуальна історія для кожної сім'ї. Ну так, я з вами погоджуюсь. Таке слово, як Путін, дітям говорити не можна. А ви сказали про те, що батьки, якщо вони хороші батьки,
ми зробимо зірочку тут, мають пояснювати дитині, що відбувається, що таке війна, як це краще робити. І з якого віку, можливо, треба це починати робити. Так, напевно, скажемо, хто такі хороші батьки, хто такі погані батьки. І про всяк випадок окреслимо, що таке травма для дитини, що таке нетравматизація дитини. Тому що це, до речі, дуже цікаво, коли у мене є клієнтки, які під час терапії вагітніли, і все інше відбувається під час терапії. Я отримую велике задоволення і відчуття вдячності, що я можу спостерігати за тими процесами, от коли я бачила цю дитину ще в утробі. Угу. Я... Не бачила, виходить. Я була її першим психотерапевтом, виходить, а тут вже вона вийшла назовні. І от я бачу, що ці люди, які дуже турбувалися про своє психічне здоров'я, іноді відчувають гіпервідповідальність і часто бояться, що вони травмують дитину всі. От, mm-hmm. Якщо ти скажеш, що цукерку не можна, і дитина твоя, не знаю, влаштує істерику в супермаркеті, то значить вона вже якась травмована, да, або ще щось. Хороші батьки – це ті, у яких дитина жива. Ну, слухайте, планка не дуже висока поки. Да. І жива за допомогою ваших зусиль. Ну, тому що, на жаль, діти та помираються, не означає, що ви погані батьки. Ми тут розуміємо, про що я. І якщо в неї закриті її базові потреби, тобто є якесь базове відчуття безпеки в родині, в соціумі базове відчуття безпеки, у світі у нас порушено, його немає, але в родині базове відчуття безпеки, коли дитину не б'ють, немає сексуалізованого насилля, немає психологічного насилля. Якщо ви на дитину не кричите, хоча тут теж є багато нюансів під час війни, дійсно багато батьків зриваються під час війни, відчувають потім багато шкодування за це. Тобто я не можу однозначно сказати, що це погані батьки, але які принаймні турбуються про те, що з дитиною відбувається, і намагаються компенсувати ті якісь обмеження, які вони бачать. Для мене хороші батьки – це ті батьки, які турбуються про дитину, і які розуміють, що дитина – це людина. Що дитина – це не їх вклад в майбутнє, це не депозит. Угу. І що дитина буде жити якимось своїм життям. От якщо ви, у вас є діти, і ви турбуєтесь про них, і ви хочете, щоб вони були щасливі, навіть якщо вони будуть жити якось не зовсім так, як би вам хотілося, для мене це означає, що ви хороші батьки. Якщо ви в цілому задумуєтесь про їхнє благополуччя, для мене це означає, що ви хороші батьки. А нюанси завжди можна виправити. Як говорити з дітьми про війну? Рекомендації, які я дам. Ви їх можете також почитати на сайті «Коло сім'ї». Це організація, яка, відповідно, з назви займається різною психологічною психіатричною допомогою. У них є такий безкоштовний ресурс, називається «Академія батьківства». В основному це КПТ-спеціалісти, але і не зовсім. І у них є різні брошурки про те, як говорити з дітьми про війну, про втрату тата, про травму. Тому, кому буде важливо, можете легко їх знайти за назвою в Google. Що вони пишуть? Вони пишуть про те, що з дітьми потрібно обговорювати війну і намагатися не приховувати від них ті обставини, які відбуваються у вас в сім'ї. Тому що, тут додам від себе, діти все щитують. Не можна дітям брехати і думати, що вони вас не чують. Так, це не працює. Діти розуміють, коли батьки є тривожні, діти розуміють, коли мама плаче, діти прекрасно це все чують і помічають. Тому що для дитини ви не просто дорослий, для дитини ви Бог, ви Всесвіт. Чим менше вона, тим більше Всесвіт ви для неї, тому діти дуже сильно слідкують за батьками, тому що це їхня безпека. Відповідно, вони дуже схильні відчувати ті емоції, які відчуваєте ви. І ми їм пояснюємо, що у нас відбувається війна. Там ми їм можемо пояснити, що означає війна. Можемо просто сказати, що відбувається війна. Далі говоримо про ті обставини, в яких ми опинилися. Наприклад, ми говоримо, що є сирена, повітряна тривога, вона існує для цього, нам потрібно зробити це-то. Якщо ми виїхали, ми також їм пояснюємо, чому ми це зробили.
Іноді батьки намагаються уберегти своїх дітей тим, що вони не хочуть їм говорити про реальність, іначе сподіваються, що вони не побачать цю реальність, що можна якось заплющити очі і врятувати свою дитину від горя, яке відбувається. Це дуже зрозуміло, тому що, звичайно, нам хочеться, щоб наші діти були щасливі, щоб вони не розуміли, що таке війна, щоб вони не бачили, як мамі важко. Це абсолютно зрозуміло. Але, знову ж таки, це неможливо, тому що у дітей є той самий вихід в інтернет, є сусіди, є інші діти, і просто ваші діти вас бачать. Якщо ви тривожитесь, якщо ви плачете, якщо у вас пригає емоційна система, діти це бачать, вони розуміють, що щось не так. Діти егоцентричні. Діти завжди думають, що всі проблеми пов'язані з ними, тому що діти десь до підліткового віку не усвідомлюють, що світ такий великий і різноманітний. У дітей таке трошки чорно-біле мислення, тому що діти обмежені. У них іще недорозвинений мозок. У них маленький мозок, він не здатен усвідомлювати всі важкості життя. Тому, коли ваша дитина, наприклад, бачить, що вам сумно, а ви їй не пояснюєте, чому вам сумно, вона думає, що вам сумно, тому що вона погана. І ми це знаємо за собою. Ми ж, кожен із нас це знає, що коли нашим мамам, наприклад, було погано, що ми робимо досі? Ми намагаємося врятувати маму. Тому що багато з нас відчуває цей обов'язок, що ми мали би врятувати маму, маємо мамі допомогти, навіть якщо мамі вже там 60, мені 30, все рівно ми рятуємо ту нещасну маму. І так само відбувається з дітьми, і ми їм пояснюємо, що да, мама зараз сумує, тому що відбувається це-то. Що тут важливо розмежувати? Важливо пояснювати дітям, що відбувається, щоб вони розуміли. І чим старша дитина, тим більше ми їй пояснюємо, чому ми робимо якісь вибори. Тобто з підлітками ми вже можемо говорити про якісь фінансові ресурси, про якісь наші обмеження, чому ми вибрали ту чи інакшу країну, ми можемо їх долучати, і ми маємо їх долучати до наших виборів. Долучати не означає, що ми робимо те, що вони хочуть. Долучати – це означає, що ми просто говоримо про те, що, не знаю, наприклад, ми в тому моменті, де ми думаємо, в яке переїхати місто. Давай ти зі мною подивишся фотографії в Google. Але ми не робимо з дитини партнера, особливо з підлітків. Так часто буває, так влаштована сімейна система, що якщо, наприклад, у вас вибув із сім'ї ваш чоловік, він залишився в Україні, або він в ЗСУ, або, можливо, він емоційно недоступний, може бути, він поруч, або, але емоційно недоступний, або жінка, наприклад, то дитина-підліток хоче встати на це пусте місце, тому що, знову ж таки, діти відчувають багато тривоги, і іноді діти хочуть допомагати мамі, якось заспокоювати її, бути підтримою, опорою. І якщо у вас, як у мами чи у тата, немає інших ресурсів, немає друзів, то дуже легко почати використовувати дитину як свого партнера. Це те, що часто, знову ж таки, відбувалося з нашим поколінням, оскільки частіше за все нас виховували мами, і батько або був відсутній фізично, або він був відсутній емоційно, то дуже часто, ну, і синів майже повністю роблять партнера. Іноді з дочок теж роблять партнера. Як ви можете це регулювати? Якщо ви помічаєте, що ви не просто дитині розповідаєте про те, що ви сумуєте, тому що ви сумуєте за татом, наприклад, який там в армії, давай ми йому намалюємо малюночок, або давай ми йому зберемо посилку. А якщо ви починаєте дитині прям розповідати про ваші стосунки з чоловіком, про те, як вас всі покинули, і ви помічаєте, що ви вже плачете, вона вас втішає, і у вас немає іншого кола підтримки без дітей, то це вже не ок. Це означає, що ви переходите ту межу, коли ми говоримо, розповідаємо про себе дітям. Тобто ми дійсно розповідаємо дітям про те, що з нами відбувається з нашою сім'єю, для того, щоб дати їм інформацію, а не для того, щоб перекинути на них певну відповідальність на наше життя. Знову ж таки, якщо ви зараз відчуваєте, що ви це робите, це не про те, що ви погані. Це про те, що... Ну, тут я, напевно, буду казати все-таки про материнство, тому що ми маємо цей дуже сильно гендерно виражену особливість, і ми мали це і до війни, що більшість мам саме виховували дітей. І зараз особливо це яскраво видно. Це означає, що материнство – це просто дуже важко. Це надзвичайно важко, особливо в тих умовах, в яких ми опинилися. Тому ви можете помічати, що десь ви перекидаєте на дітей трошки більше, чим
варто би було б. Десь ви відіграєтесь на них, коли вам важко. Це не обов'язково означає, що ви погана мама. Це означає, що вам потрібна додаткова система підтримки, тому що це дуже-дуже важко. Але де її брати, якщо умовно сім'я виїхала за кордон, старші родичі, мами мам позалишалися в Україні? Старші родичі взагалі майже не для кого не система підтримки. Я прям знаю, якщо чесно, на жаль, це не те, щоб добрий факт про наше суспільство, але мами взагалі в нашій країні – це найбільш булінгова частина населення. От прям стільки претензій, як до мам, у нас немає, мені здається, тільки до президента зазвичай. Чому? Тому що в цілому дітей народжують менше, і діти стали вищою цінністю, по-перше. По-друге, тому що, відповідно, більше контролюється, що відбувається з дитиною. Раніше це було не так важливо, тому що дітей було багато. Хтось помре по дорозі, ну, життя бентежне. Не треба це вирізати для Рілс. Два. Тому що у нас є проблема з людьми старшого віку. Люди живуть набагато довше, чим ми очікуємо, що вони будуть жити, і вони самі. У нас люди, яким 60 зараз плюс, вони очікували померти або займатися внуками. Особливо, тому що так було в їхній сімейній системі. І тебе і мене швидше за все віддавали на літо або й на більший проміжок часу до бабусі. Угу. Мене віддавали на якісь проміжки часу просто жити до бабусі, бо, ну, типу... Пливіться, сосиски. Ну, так, да, чи ні. Там, ну, хочеться відпочити. Ну, так, да, зайнятися там чимось своїм. Це вважалося таким нормальним. Я, до речі, не була проти щаслива роки мого життя. Але зараз батьки не хочуть це робити, тому що батьки хочуть, якщо вони приймають рішення, бути включеними в цей процес. Психічно здорову дитину. Вони хочуть бути разом з дітьми. Вони не готові віддавати дітей на такі терміни, тому що зараз це вважається, ну, таким не зовсім нормою. Тому наші люди старшого віку опинилися в ситуації, де вони не знають, чим зайнятись. Внуків їм не дають. Мало того, ще й критикують. А, до речі, дійсно задача батьків – охороняти своїх дітей від бабусів і дідусів, від їхньої токсичності, якщо, на жаль, так відбувається. І, відповідно, вони, ці люди мають 20-30 років життя, коли фізично вони набагато що спроможні, тому що медицина є, і люди 80 років досить активні, але у них вже нема роботи, у них нема ніякого заняття, вони не знають, що робити зі своїм життям. В Тіндер вони не юзають, хоча... Вони заводять собак. Да, собак – це ще хорошо. А часта проблема, яку відчувають мами, яка відбувається з мам, це те, що в тебе народжується дитина, і у тебе є дві дорослі жінки, твоя мама і твоя свекруха, які розповідають тобі, що ти робиш не так, тому що цим людям нема чим зайнятися в своєму житті. І вони намагаються виховати хоча б твою дитину. Говорять, як ти її виховуєш неправильно. Відповідно, це не зовсім допомога, це ще більше витрачених ресурсів. Або, до речі, іноді так буває, що мами, якщо вони такі трошки інфантильні, то вони починають ревнувати до дітей. І хотіти, щоб займалися більше їх якимось здоров'ям, станом, грошима. Тут з'являється внук, який забирає багато уваги. Бувають різні особливості сімейної системи. Але, на жаль, дійсно не так багато є людей, для яких би старше покоління було б опорою або й члени сім'ї. У нас не є дуже дружні стосунки в сім'ях. На Західній Україні там трошки інакше, але от в середній, особливо туди на Схід, у нас не дуже якось так прийнято по різним на то причинам, щоб сім'я, громада допомагала одна одній. Ми часто і сусідів своїх не знаємо, да? Бо знаємо, але не дуже любимо. Відповідно, і до війни часто сім'я не була тією підтримкою, яка дійсно називалася би підтримкою. Тобто вони швидше заважали, чим допомагали. Тому швидше підтримкою тут мають бути такі самі дорослі люди, як і ви. Ну, наприклад, інші мами, які вам симпатичні, які трошки можуть не так сильно критикувати себе і можуть не так сильно критикувати вас. Це можуть бути просто якісь інші дорослі люди, які не мами. Це можуть бути вихователі, це можуть бути та різні люди, яким ви довіряєте, в яких ви можете взяти трошки-трошки, хоча б трошки ресурсу.
А як закривати у дитину цю потребу в батьку, якщо батько або там знаходиться в Україні, або виїхала, або батько в ЗСУ? Як пояснювати це і робити це менш травматичним? Ми це пояснюємо настільки, наскільки ми можемо, да? Наприклад, що є такий закон, та, що там твій тато виїхати не може, або що твій тато зараз нас захищає. Відповідно, він не знаходиться з нами вдома. Я розумію, що ти за ним сумуєш. Долучати дитину до спілкування з татом. Але якщо вона хоче. Іноді так буває, що мами долучають дітей, уже дорослих, зазвичай тут ми говоримо саме про дорослих дітей, про дорослих підлітків, до спілкування з татом. А підлітки не хочуть спілкуватися з татом, тому що, наприклад, тато дисфункційний. І він токсичний. Та, якщо у мами є її травма, що у неї в житті не було тата, і вона вважає, що тато обов'язково має бути, і намагається знайти вже хоча б якогось тата кривого, косого чи ще щось, то це не дуже гарний варіант, то іноді може краще, щоб цього тата не було. Чоловічу роль можуть виконувати інші чоловіки в системі, або якщо цього чоловіка і не буде, ну, ніхто не помре. Іноді так буває, що, на жаль, так складаються обставини. Або, на жаль, для багатьох дітей так сталися обставини, що їх батько загинув на війні. Немає батька, і цю роль батька вже ніхто не замінить. Звичайно, бажано, що ми після горювання повернулися до того, щоб побудувати своє життя, і, можливо, у нас з'явиться якийсь інший чоловік, можливо, з'явиться відчим, але це інша роль, це не буде тато. Ми розуміємо, що тато загинув, тато у мене той, який є. Ми допомагаємо дитині горювати. Так само ми долучаємо її до процесу оплакування, ми не робимо вигляд, що трагедії не трапилося, ми залишаємо якісь фотографії батька, до речі, навіть із розлученням, так, тому що бувають інші ситуації, коли пара розійшлась, наприклад, дуже погано, і мами не хочуть, щоб дитина тримала стосунок з батьком, а для дитини, наприклад, це важливо, особливо, якщо малі діти, вони взагалі дуже сильно прив'язуються, да? То ми не робимо вигляд, що цієї людини не було в житті. Ми залишаємо фотографії, ми можемо писати листи, ми допомагаємо зберегти пам'ять про цю людину в нашому житті. Тому що тато у нас якби завжди є. Інша справа, що він може бути відсутній, інша справа, що це може бути тато, який не приймав участь в нашому житті, але якась людина, яку ми називаємо татом, в цілому вона ж то є. І ми якось вже розбираємось по ходу нашого життя, що робити, якщо він не був присутній. А з якого віку можна це вже комунікувати? І питання війни, в тому числі, і питання там відсутності там батька, з якого віку діти вже щось починають підозрювати, і треба з ними це проговорювати? Це завжди треба проговорювати. Ну, якщо ваша дитина вже розмовляє і здатна вас чути, то якщо вона вже здатна усвідомлювати, що є люди, ну, це 3 роки вже може бути, для когось це може бути 2 роки, тут все залежить від того, який був контакт з татом, да, наприклад, то, звичайно, ми вже з цього віку починаємо говорити. Чим менше вік, тим більше ми спрощуємо лексику і текст, який ми говоримо. Тобто, чим менше діти, тим більше ми говоримо дуже простими просто словами. Ми говоримо про те, що, не знаю, там, зараз небезпечно, ми з тобою вдягаємо шкарпеточку і йдемо в укриття. Та, бо ми можемо малювати малюночки. Давай ми намалюємо татові малюночок. З маленькою дитиною, звичайно, ми не говоримо, які у тебе зараз почуття до того, що тато зник. Дитина вам скаже, хочу Барбі. Да, вона не здатна ще до таких важких слів. Тут, я думаю, ви як батьки, ви відчуваєте, до чого здатна ваша дитина, який у неї ступінь розвитку, який ні. З підлітками ми, звичайно, здатні вже до діалогів. Інша штука, до речі, що ви коли будете читати рекомендації, а я вам рекомендую ці брошури про Академію батьківства, вони гарно написані. Там, звичайно, написано, що з дітьми, особливо з підлітками, ми проговорюємо всі ситуації, ми намагаємося з ними шукати відповіді на ті питання, які вони нам задають, тому що нормально, коли ми як батьки не знаємо відповіді на питання, коли закінчиться війна, чи повернемося ми в Україну, тоді ми дитині так говоримо, я не знаю, давай ми з тобою пошукаємо відповіді на ці питання, давай ми побудемо з тобою в цьому процесі. Єдине, що не написано в цих брошурах, що відбувається, коли ви
діток не хоче з вами розмовляти. Це було моє наступне питання. Не хоче комунікувати. Сидить, наприклад, не знаю, граю в якусь онлайн-гру, це біль більшості батьків зараз, та, або просто ваша дитина не розуміє, можливо, іще своєї емоційної системи. Може бути таке, що ваш підліток не розуміє свої емоції і не хоче розуміти свої емоції. Тому що взагалі та задача підлітків – це дуже дратувати батьків і бути настільки відразливими, щоб відштовхнути від себе батьків для сепарації. Тому що задача підліткового віку – сепаруватися від батьків. А для цього підлітки, у них теж є певні такі особливості мозку, що вони до кінця ще не усвідомлюють всю різноманітність світу, у них є певні особливості ще з прийняттям моральних дилем, наприклад. Тому часто підлітки дуже такі дратуючи. У них є таке чорне-біле мислення. Часто підлітки думають, що вони можуть все. Я в своєму підлітковому віці думала, що я всіх розумніша, я готова жити сама, ніхто мені в цьому світі не треба. І це нормально для підлітків. І може бути дійсно таке, що ви хочете зробити все, як написано в гарних книжках, ви хочете допомогти своєму підлітку прокомунікувати життєві проблеми, наприклад, ви ходите в терапію. Ваша дитина не ходить в терапію, ваша дитина не хоче ходити в терапію. Ви можете, до речі, є такі випадки, коли у мене клієнти або студенти там кажуть, що слухай, я хочу, щоб мій підліток пішов на терапію, я розумію важливість, ну, наче, да, все зробити правильно. Підліток каже: мама, сама не йди на терапію. Да, у мене все прекрасно, у мене проблем нема. Це з племінником нещодавно розмовляли, ми 18 років буде в осінню. І сестра теж каже, що йому треба на терапію. Каже: Юля, поговори з Женєю, йому треба на терапію. Каже: Женя, тобі треба на терапію? Женя каже: мені не треба на терапію. Ми договорили, що його мамі треба на терапію. У нас цього сімейний консенсус. І ну, такий період проходять ваші діти, і дійсно ви можете відчувати з ними певний дисконект. Особливо, якщо це підлітки, яких вивезли з України, навряд чи багато із них буде підтримувати ваше рішення, тому що для підлітків дуже важливий соціальний контекст, і вони, не те, що вони не можуть усвідомити, не їхня задача усвідомлювати, що ви мали потребуватися про їхню безпеку. Їхня задача горювати, що їхні друзі не поруч з ними. Вони можуть дійсно замикатися, вони можуть там йти в інтернет зазвичай. До речі, непогано, якщо вони йдуть в інтернет. Це не так страшно, як нашим батькам чомусь здається часто. І ви можете не мати можливості з ними про це комунікувати. Окей. Тоді ми чекаємо той момент, поки у них з'явиться це вікно толерантності до розмов. Ми просто їм говоримо, що я тебе люблю, я тут є, зі мною можна поговорити завжди, про що ти хочеш. Або є якісь інші люди, є тьотя, іноді з мамою просто там не хочеться обговорювати якісь речі. Якщо ти захочеш, ми тебе запишемо до психолога, наприклад, чи ти сам можеш записатися, ти сам можеш вибрати, ти сам можеш вибрати там якісь особливості свого життя. Я тут є, коли ти будеш готовий. Ну, одна проблема, мені здається, що коли вони не говорять взагалі, а те, з чим, наприклад, я стикалася, це те, що у них величезна образа розміром з галактику, і батьки в цій ситуації винні у всьому. Винні в тому, що вони вивезли, винні в тому, що у них там не склалося з чимось, винні в їх оцінках, винні у всьому. Як працювати з такою категорією підлітків? Знаходити для себе підтримку. Тому що сепарацію приходять не лише діти по відношенню до батьків. Сепарацію взагалі-то приходять і батьки по відношенню до дітей. Підлітковий період – це такий період, коли ваша дитина не хоче вас любити. Їй потрібно вас не любити і зробити так, щоб ви її не любили. Для того, щоб збудувати своє королівство. Для того, щоб мати цю енергію, будувати щось своє. Потім, після 20, коли вона збудує щось своє, ну, так би мало би бути, щоб сепарацію приходили в цьому віці. Так поки що не відбувається. У нас немає ще такого покоління, яке б так би робило на сепарацію, дай Боже, в 50 пройшло. Але якщо там все буде окей, як я думаю, книжечка... тут важливо зазначити, що сепарація – це не просто переїхати від батьків, а це відділитися на психологічному рівні. Заснувати свою сім'ю.
І сім'я мається на увазі не обов'язково це чоловік і дитина, сім'я – це якби своє королівство. Тобто сепарація – це коли я залишаю батьківський дім, батьківську сім'ю, і я будую щось своє. Бо дійсно так буває, що люди навіть завели вже своїх дітей, але вони залишилися в сімейній системі, наприклад, своєї мами, і на вихідні не проводять час з дітьми, а їздять до мами садить картошку. Це значить, що сепараційні всі штуки... вихідні в рік. Особливо взимку. Це означає, що сепараційні штуки не пройдені. І задача батьків, якщо ваші діти проходять з вами сепарацію, знаходити для себе коло підтримки. Коло інших батьків, з якими можна обговорити, що ваші діти вас дістали. Тут взагалі сидять кривопійці. І це коло має бути, яке розуміє, про що ви. Яке не буде вас засуджувати. Тому що іноді так буває, я там бачу в інтернеті, да, люди діляться, що там материнство важко. Наприклад, і одразу там хтось починає набігати в білому пальто і говорити, ну як, ти не любиш свою дитину, це ж святе. А звичайно, здорова психіка має розуміти, що ми любимо наших дітей, але вони нам можуть бути іноді неприємними особами. Або ми можемо від них втомлюватися, або вони нас можуть дратувати. Це абсолютно нормально, це абсолютно природньо. І відповідно у нас має бути це коло людей, де ми можемо пожалітися, поскаржитися на наше життя, де нас підтримують і скажуть, да, слухай, тобі так важко. А потім повернутися до свого підлітка, любити його трошки більше. І я ще хотіла поговорити з вами про смерть, про те, як говорити про це з дітьми, з підлітками, як їм пояснювати, що це таке. Особливо, я думаю, це стосується маленьких дітей, які ще стикаються з першою смертю в своєму житті, і їм треба пояснити цей концепт взагалі. І як батькам бути в цій ситуації, враховуючи, що з нашими подіями це доводиться робити останнім часом часто, і це може бути не як раніше, там, наприклад, це була бабуся-дідусь, і ти розумієш якось, що вони старшають, і це процес неминучий, а зараз це може бути, наприклад, батько або мати, або ще хтось, дядько якийсь, хтось з близьких, і треба пояснити їм інший концепт, концепт іншої смерті. Ну, так я тут можу сказати якісь загальні рекомендації, що да, ми говоримо дитині, що ця людина загинула, її більше немає в нашому світі. Ми можемо додати ті концепції віри, які присутні в нашій сім'ї. Та тут будуть індивідуальні, якщо вони не присутні, то ми не додаємо цю частину. Якщо ви віруюча людина, то ви можете сказати, що там є певне місце в залежності від концепції, в яку ви вірите. Ми залучаємо дитину до всіх похоронних обрядів по тій мірі можливості, звичайно, яку ця дитина може витримати, залежно від її віку, але ми обов'язково залучаємо її до прощання. І ми з нею робимо певні ритуали. Ритуали важливі для дорослих, як тому у нас є похорони, так само ритуали важливі для дітей. Ми допомагаємо з ними їм горювати, ми горюємо разом з ними. Тобто ми говоримо про те, що мені дуже шкода, що тата не стала. Я теж дуже сильно за ним сумую. Тут, якщо це діти помолодші, ми можемо малювати щось, ми можемо писати листи, ми можемо просто мати фотографії, ми можемо ходити на могилу, наприклад, і виражати свою любов, свій сум до людини, яка, наприклад, загинула. Ми говоримо з дитиною про її почуття, ми у неї запитуємо, чи ти сумуєш. І ми обов'язково в усіх важких питаннях ми говоримо дітям про те, що ми разом впораємось. Приблизно можемо сказати такий текст, що там та трапилася війна, я не знаю, коли вона закінчиться, бо ми з тобою за кордоном, я не знаю, що у нас буде далі, хтось помер, але ми разом з тобою. Я тебе люблю, я у тебе є, я попіклуюся про тебе. Ми разом, там є у нас, не знаю, бабуся, тітка, там хто у нас є, можна да, його назвати, або брат і сестра. Я думаю, що разом ми з тобою впораємося з тими важкими подіями, які у нас трапляються. Я тут точно твій дорослий, і до мене завжди можна звернутися, і я про тебе попіклуюсь. Тобто ми обов'язково даємо дитині зрозуміти, що вона завжди може до нас прийти, і що ми той дорослий, який про неї потурбується. Для цього, звичайно, нам краще би мати теж людей, які про нас потурбуються, тому що інакше, що у нас ресурсу на це не буде. Але дітям, звичайно,
які б помилки в батьківстві і вихованні ви б не зробили, все можна виправити, якщо в будь-якому, до речі, віці, навіть вже якщо у вас дуже дорослі діти, все можна виправити словами «Я тебе люблю, ти мені важливий». Або простим «Вибач». Якщо це діти постарше, то накричали ви на них, зірвались, ви розумієте, що це не ок. Так трапилось. Да, не можна зриватись на дітей, але да, ну така реальність, так трапляється, ми про це знаємо. Простим «Вибач». Я зірвалась, тому що це трапилось, тому що мама втомилась. І ми говоримо, що це для мене важливе, я тебе люблю. Я завжди тебе буду любити, що б тебе не трапилось, якусь би погану оцінку ти мені би не принесла. Ти для мене найважливіше, найдорогоцінніше, що колись було в мене в житті. Цим можна виправити майже всі проблеми. Але мені здається, тут є маленький нюансик. Наше з вами покоління взагалі не вчили висловлювати свої емоції. І... А покоління десь взагалі. Ну, взагалі таке. А це якраз про висловлення емоцій, про так. Висловлення якогось свого стану, про те, щоб ділитися цим з кимось. Угу. І вчити дитину цього теж. Угу. Щоб дитина теж не закривалася в собі, якщо щось стається, угу. А ділилася з вами. І як прийти до цієї взаємодії? Дивитися всі наші минулі подкасти, робити всі ті рекомендації, які ми говоримо другий сезон підряд. Я, до речі, це ти мені нагадала, коли говорила про смерть. Я перед цим хотіла сказати, що для того, щоб пояснити дитині, що таке смерть, нам би варто було би самим розібратися, що таке смерть. Тому що, звичайно, ми можемо сказати слова, які ми прочитали в розумній книжці, і якщо ми самі розгублені, це хороший варіант прочитати розумну книжку, сказати, як там написано. Але так, як дітям важливі не лише слова, але й емоції, да, обійми, їм важливе те, що з вами відбувається, якщо мама напружена її всю трасе, і мама говорить, що со мною все хорошо, то, звісно, ми цій мамі не віримо, да, і нас дуже починає так трусити. Відповідно, можливо, нам тут варто розібратися, чи що таке для нас смерть і як ми її переживаємо. Тому що іноді вся складність для дітей – не в тому, що вони бачать якусь травмуючу подію. Травмуючих подій багато, вони постійно відбуваються з нами. Ну, такі обставини нашого життя, і ще і без війни так було. Але питання, чи бачу я дорослих, які можуть впоратися з цим? Чи бачу я, як мій дорослий адекватно горює, переживає якісь емоції? Тому що якщо я це бачу, то мені, можливо, і не потрібна інструкція, як це переживати. Я буду повторювати це, тому що діти так вчаться, вони повторюють за дорослими. І тут, звичайно, це дійсно питання до нас. Тому що я коли говорила цей текст, що всім потрібно, що дітям важливо сказати, що ми їх любимо, я подумала, що я знаю надзвичайно малу кількість дорослих людей, яким би казали, слухай, я тебе люблю. Просто так. Ти моє сонечко, ти завжди у мене є. Я от на пальцях, напевно, можу перерахувати людей, які це чули від батьків. Я взагалі на пальцях однієї долоні можу перерахувати людей, яким би батьки коли сказали вибач. Ти знаєш, я розумію, що там-там-то такі були обставини життя, а наші батьки не просто мали обмеження. Наші батьки завдавали нам травмуючі події, били нас як сідорових коз. І займалися садистичним вихованням дуже часто. А їхні батьки ще гірше. Да, наприклад, якщо ми говоримо про мою бабусю, в неї взагалі не було дитинства. Взагалі ноль. В неї взагалі ніколи не було. Вона не знає, що таке дитинство. У мами хоча б була бабуся трошки, але і моя мама не знає, що таке дитинство. Я взагалі сумніваюся, що моїй мамі бабуся коли сказала, я люблю тебе, мені здається, тому що я обожнювала свою бабусю, але вона в цілому не говорила таких фраз. Ти для мене цінна, я люблю тебе. Ну, власне, як нам говорити це своїм дітям? Як нам почати перекрити це все, що було до цього? Коротка інструкція. Значить, як? Нам потрібно знайти собі психолога, піти на психотерапію. На психотерапії довгострокові ми знаходимо ієрархічну фігуру, з якою ми будуємо тривалі, довгострокові, безпечні стосунки. Значить, спочатку півроку ви будете не довіряти своєму психологу-психотерапевту, відігрувати на ній все те, що з вами робили протягом вашого життя. Швидше за все, якщо у вас прямо все погано з безпечними фігурами, ви прямо будете відчувати, що ваш психолог
психолог хоче вас обманути, говорить вам приємні речі спеціально, тому що там є якась така хитра схема, або ви будете відчувати, що якщо вас фруструє, то вас уже не люблять, що вас відштовхують, постраждаєте потім після цього півроку. Бажано долучити психіатрію, тут залежить. Але частина зі стражданням, вона така важлива в нашому життєвому процесі. Потім, коли ви пройдете цей шлях з одним психологом, а частіше так буває з трьома, що трьома, тому що перші два не влаштують, оскільки вони не ідеальні батьки, через 4 роки ви пройдете ієрархічні конфлікти, сепарацію від свого психотерапевта, почнете розуміти, що в світі є безпечна прив'язаність, і що батьківська фігура, інші люди не мають бути на 100% прекрасними і ідеальними, щоб ви їх могли любити, ви їм могли довіряти, ви навчитеся приймати свої обмеження, обмеження цієї людини, і тоді у вас буде хеппі-енд. Клас! Тобто... ну, закладайте мінімум 4 роки перед тим, як заводити дитину. 4, слухай, мені 6 пішло. Ну, у мене пішло 6 років на те, ну, треба сказати, що в мене сім'я взагалі дисфункційна. Моя сім'я – це книжка з травматерапії. На жаль, але для мене мені знадобилося 4 роки для того, щоб починати знайомити, що таке базова довіра до світу. На 5-му році я вже почала відчувати, що люди можуть мене підтримувати. На 6-му році я вже прям відчула, що у старших людей, у вчителів, старші тут не обов'язково можуть бути за віком. Да? Це просто якісь люди, які мають більше досвіду, на яких ви опираєтесь, мається на увазі. Що часто це і люди старші за віком, що ці люди можуть мене підтримувати просто так. Сюрприз для мене взагалі був. І от зараз, це який для мене рік, я не пам'ятаю, який зараз для мене рік терапії, де я вперше гарно відчуваю себе в групі, я відчуваю прив'язаність до групи рівних себе, сіблінгів, і я знайомлюсь, до речі, тільки зараз, я знайомлюсь з тим, що є старші чоловічі фігури, які можуть бути безпечними, які можуть мене підтримувати. Жахливий процес, мені не подобається, тому що кожен раз, коли ця старша чоловіча фігура говорить мені: «Юля, я для тебе, щоб тобі допомогти, хочу плюнуть прям». Настільки дратує. Чому все так важко? Тому що, ну, правда, у нас з вами не було дорослих, які б давали нам безпечну турботу і піклування. Ну, ж таки, не означає, що ви будете хорошими батьками лише, коли ви завершите ці всі етапи терапії. Більшість людей взагалі не завершує. Напевно, якби я не була психологом, і би багато що з цього не робила би, я думаю, мене було б хороше життя і без цього. Це просто означає, що під час того, як у вас будуть діти, ви будете відкривати для себе нові горизонти. Це може відбуватися одночасно. Діти взагалі, якщо ви завели дитину з любові, або, ну, якщо по зальоту, ну, вже ви її любите, да, так уже сталося, треба з нею щось робити, то ви можете вчитися разом з нею. І одночасно ви можете разом з дитиною шукати варіанти, як говорити про смерть, як усвідомлювати війну. Батьки і дорослі люди не мають бути ідеальними. Ви не маєте бути... Мені здається, це у нас таке було старе уявлення, що коли я буду дорослим, я буду все знати. І дорослі люди – це такі, які щось порішали в своєму житті. А потім ми виявилися дорослими і на... Я не вважаю себе дорослим. І реальність така, яка є. І це нормально. Дорослі люди можуть бути розгубленими. Це нормально, якщо ви самі не знаєте, ким вам працювати, і ви вирішуєте разом із своєю дитиною, вона вирішує, де їй навчатись, і ви вирішуєте, де їй навчатись. Це нормально, що ви розвиваєтесь з дітьми. Ми ж можемо брати дітей і як ресурс для того, що, ну, правда, наші діти, я сподіваюся, і так має бути, що вони будуть жити набагато кращим життям, чим ми. І за допомогою наших дітей ми можемо теж почати жити кращим життям, чим вони. От коли наші діти почнуть, наша донька приведе додому дівчинку і скаже: «Мама, я бі, або я взагалі не визнаю чоловіків, ці всіх стереотипів». Ну, що претензії якісь вистане до чоловіка? Чоловіки – чудові люди, дуже люблять чоловіків. Одного. От ми попались. Ти подумала, чоловіків звучить, наче я в гаремі живу. А все, Юль, оце вже точно піде на рілс.
Хорошо, що мій чоловік не дивиться, кстати, нічого, що я роблю. Очень обідно, треба сказати, ну. Життєвий факт. І ми дійсно через дітей часто розвиваємось, тому що вони нам приносять якісь нові віяння, нові штуки, і ми разом з ними вчимося досліджувати цей якийсь новий світ, тому що у наших дітей буде абсолютно новий світ. І це нормально. Нам не обов'язково мати всі відповіді на питання. Нам важливо мати стійкість для того, щоб показувати дитині, що ми у неї є. Це от як робота, напевно, психолога приблизно, що я не маю знати, як моєму клієнту потрібно жити. Більше того, бажано, щоб я це не знала, бо потім я ще от хвачу за це, що неправильно сказала. Від кого? Від клієнта. Але я маю сказати, що ми тут разом з тобою в цьому процесі, я можу тобі дати підтримку, опору, і я тобі не потрібно про мене турбуватися і піклуватися, тому що в мене є люди, які про мене потребуються, а я тут для тебе. І ми дітям, оце найважливіше, що нам потрібно дати дітям, це відчуття, що ми про себе потурбуємось, що ми не злетимо кукушечкою, або якщо злетимо, ми про себе дійсно попіклуємося в іншому боці. А тут і зараз ми для них, ми їхня опора, ми їхня підтримка, і ми можемо шукати відповіді разом. А якщо це підлітки, до речі, то підлітки навпаки краще контактують з дорослими, коли вони навчають щось дорослого. Тому що нам не обов'язково починати кричати на підлітка, не знаю, де він зникає там в своїх інтернетах. Ми можемо взагалі запитати, а що ти робиш? Підлітки цікаві речі роблять в інтернеті, до речі. І часто це система соціальна, часто вони там навчаються різних важливих соціальних навичків. Або тримають комунікацію зі своїми однолітками, які, наприклад, залишились в Україні чи ще десь. Можемо запитати, а що ти там робиш? Покажи мені, навчи мене. Можливо, навчи мене тому світу, в якому ти живеш. Я останній раз, коли була у племінника в гостях, у сестри, то він мені розповідав про Євгена Коновальця. Угу. Він трошки зацікавився, називаємо це так, правістами, угу. УПА і історією, да, і розповідав мені, чому йому Євген Коновалець подобається більше із усіх, і розповідав мені про те, як складаються партійні системи в Німеччині. От я не знала, він мені розказав, йому теж розказала все, що я знала. Було, до речі, дуже цікаво. Говоріть зі своїми дітьми, любіть їх. Я говорю їм, що ви їх любите. І дорослим, до речі, якщо у вас є дорослі діти, або якщо ви просто дорослі, це так приємно, коли ми говоримо один одному, я тебе люблю, ти мені важлива, ти така цінна для мене, мені з тобою так приємно. Записуйте. І підписуйтесь на наш подкаст, ставте лайки. І що ще треба робити? І пишіть, що ви нас любите, це дуже приємно. Да, пишіть нам в коментарях, що ви нас любите. Ми будемо лайкати всі ваші коментарі. Thank you.